ми знаходимося на вулиці Листопадовій. У ці хвилини тут репрезентують соціальне таксі інклюзивно-ресурсного центру Тернопільської міської ради. Це Микола Гарасимів, водій соціального таксі. Мені треба допомогти, бо там стоїть ескалатор, то я тут буду гружати, ну, дітей візочок і плюс кріпити. Перше, тут можна нажимається тут, потім опускається от платформа. Це для інвалідної коляски. От тут відкривається той, ну, туди запихається в інвалідну коляску, зафіксували. В автомобілі є 5 пасажирських крісел та 2 місця для людей на інвалідних візках, розповідає директорка інклюзивно-ресурсного центру Тетяна Бабійчук. Це місця для кріплення діток, які пересуваються завдяки технічним засобам. Маємо такий стіл, який гарно складається, фіксується, тобто під час перевозки він не рухається, так? Гарно закріплені в нас є ось такі контейнери, так, в яких є дидактичний матеріал. Завдяки цим дидактичним матеріалам фахівці безпосередньо в автобусі зможуть здійснювати вивчення дітей і надавати корекційно-розвиткові послуги. Планели граф. Це для дітей з порушенням зору. Тифлопедагог може займатися. Маємо балансир, вчитель-реабілітолог. Це пісочниці для практичного психолога. Тут всі ті матеріали, які потрібні для того, щоб розвивати. Автомобіль придбали за 1,5 мільйона гривень. 70% – це кошти з держбюджету, 30% – з міського, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, цей автомобіль батьки зможуть замовити, щоб завести дітей на навчання. Наші сусідні навколишні населені пункти і об'єднані громади заключили угоду про те, щоб їхні діти навчалися в такому центрі, оскільки Тернопіль перший такий центр створив. І оскільки громади не мають самостійно, вони змушені укладати угоди з нами і своїх дітей привозити сюди. Але оскільки цей центр є мобільним, він зможе без проблем виїжджати, перше, в ті села, які є в складі Тернопільської громади, а по-друге, інші населені пункти, які будуть брати участь в цій програмі. Ми дамо офіційно телефони цього центру для того, щоб батьки могли дзвонити, собі спланувати свій розклад на тиждень наперед, дати замовлення і відповідно водій, щоб встиг завести всіх дітей, хто цього потребує. На репрезентацію автомобіля прийшла голова громадської організації «Центр сприяння дітям із синдромом Дауна Бебіку» Ольга Гордієнко. Вона каже, 10 років працює з дітьми та молоддю з інвалідністю, які не можуть самостійно пересуватися. Насправді мамі з дитиною, яка має її на візочку, важко, тому це якраз оцей от автомобіль, який має в собі, наприклад, той самий ліфт, є дуже зручно, комфортно і безпека. Однозначно, наявність такого автомобіля в нашому місті – це дуже-дуже добре. Тому що, направду, в нас є на обліку багато матерів, які, наприклад, самостійно виховують дітей, і їм треба з дитиною переїжджати, наприклад, з навчально-реабілітаційного центру, з центру там, медичного, скажімо, лікарні і так далі. Тому що це дуже важливо. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.